Вітаю на відкритому час новин. З вами Марія Трибушенко. Про головні події понеділка на цю годину. Далі у випуску. До кінця тижня з лікарні імені Мечникова випишуть ще одного нацгвардійця, пораненого під час стрілянини на Південмаші. Оговтуються ще двоє постраждалих. Вчилася боронити та надавати першу допомогу. У Дніпрі кілька сотень містян пройшли спеціальний вишкіл. Бивні мамонта, рештки свійських тварин та посуд. У Дніпрі на виставці представили понад 1500 унікальних артефактів, знайдених під час будівництва національної автомагістралі. І про це та інше більш детально. Критично мислити, перевіряти інформацію, керуватись даними офіційних джерел, зберігати спокій і не піддаватися на провокації. Із такою заявою до громадян звернулася Служба безпеки України. У відомстві зазначають, сьогодні вітчизняний інформаційний простір зазнає безпрецедентного впливу. Країна зіткнулася зі спробами системного нагнітання паніки та поширення фейків щодо можливої агресії Росії. В СБУ зазначають, постійно аналізують різні сценарії розвитку подій і мають чіткий план дій на будь-який випадок. СБУ фіксує такі прояви гібридної війни в соціальних мережах, окремих ЗМІ, в поширенні деякими політиками наративів країни-агресора тощо. Не лише фіксує, а активно їм протидіє. Це відображається в рішеннях РНБО, кількості нейтралізованих кібератак, ліквідації численних ботоферм, викритті агентурних мереж іноземних спецслужб та недопущенні диверсії терактів. Співробітники СБУ працюють в усіх регіонах країни у посиленому режимі. Ми готові захищати Україну. Щодня на захисті внутрішньої безпеки українців також 300 тисяч поліціянтів, нацгвардійців, прикордонників та рятувальників. У МВС наголошують, незважаючи на будь-які заяви про можливі агресивні дії з боку Російської Федерації, ніхто не панікує і не боїться. Кожен просто виконує свою роботу задля спокою українців. Ми віримо в наші Збройні Сили. Вони разом з дипломатами і розвідниками забезпечують зовнішню безпеку України. А ми в Міністерстві внутрішніх справ не допустимо жодних сепаратистських проявів на кшталт тих, що були навесні 2014 року в Харкові, Луганську, Донецьку. Кожен на своєму місці повинен виконувати роботу, яку він виконує кожен день, для того, щоб працювали школи, лікарні, дитячі садки, підприємства. Не панікуй, готуйся. У Дніпрі відбувся масштабний вишкіл із цивільного захисту. Декілька сотень дніпрян під керівництвом професійних інструкторів опановували правила стрільби та навички надання першої допомоги. Все це може знадобитися при обороні своєї території. Подробиці у наступному сюжеті. Справжня військова зброя, влучні постріли і 300 захисників, які не панікували, а готувалися. Саме під таким гаслом у Дніпрі провели вишкіл із цивільної оборони. Мотивація, зачем, да, приходить, если всего не научишься, хотя бы увидеть, чему надо учиться и что ждет. Я думаю, что для каждого молодого человека, да и не только молодого человека, сегодня информация, которую он получит, она очень важна. Даже не для того, чтобы научиться, для того, чтобы не бояться. Участь у навчаннях взяли як люди з досвідом, так і громадяни, цілком далекі від військової справи. Тренери проводили інструктаж за трьома напрямками – меддопомога, тактична підготовка та стрільба. Ця частина як називається? Для чого служить? Для набою. Для подачі в нашу зброю боєприпасів. Їм розкажуть про технічні характеристики зброї, наскільки летить куля, які основні моменти при правилах поводження зі зброєю, техніка безпеки, як правильно зброю вкладати, як правильно відпрацьовувати, тактика взаємодії груп, як між собою спілкуватися при необхідності ведення вогневого контакту. Отже, всі ті навички, конкретно в напрямку поводження зі зброєю, які знадобляться у випадку бойових дій, якщо людина отримає цю зброю в руки. Дніпрянин Максим зі зброєю на «ти». Однак застосовував її лише у своєму хобі – страйкболі. На вишкіл прийшов з чіткою метою – отримати досвід та впевненим рішенням. Якщо ворог проявить відкриту агресію, не заткуватиме. Якщо що, я ж сьогодні для того і приїхав.
потрібно підготуватися. Хочу, мабуть, винести більше роботу в команді, тому що роботи в команді навіть в нашому хобі дуже мало. А робота безпосередньо з інструкторами, які вже мають опит бойовий, це другого стоїть. Серед сотень чоловіків і ця тендітна дівчина Діана приїхала разом із чоловіком із Запоріжжя. І все для того, аби дізнатися, як захистити себе, як захистити свою країну, як позаботитися о людях, які нас окружають. Кампанія «Не панікуй, готуйся» триває вже другий тиждень по всій країні. За цей час до військової підготовки долучились понад 3 тисячі українців. Організатори планують проводити навчання й надалі. Дар'я Пшниша, Максим Щиряков, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі з'явиться центр територіальної оборони. Відповідне розпорядження підписав міський голова Борис Філатов. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, це буде сучасний комплекс оборони та безпеки, де кожен зможе вдосконалювати військово-спортивну підготовку під керівництвом професійних вояків. А ще на його базі створять центр опору, де вирішуватимуться всі питання оборони та військово-патріотичного виховання у Дніпрі. У центрі тероборони займатимуться не лише резервісти, а й їхні діти, дружини та батьки. Програму сприяння теробороні міста має підготувати та представити на розгляд міськради департамент громадського порядку та цивільного захисту. На проєкт планують виділити 100 мільйонів гривень. Динаміка позитивна. Поранених на Південмаші нацгвардійців по черзі виписують з лікарні Мечникова. Перше минулого тижня залишив лікарняне ліжко Денис Намесник. До кінця цього тижня планують перевести до військового шпиталю МВС ще одного бійця. Медики зізнаються, радіють, що постраждалі поступово одужають. Щоправда, двоє поранених – Жанна Шарова та Ігор Семенченко – ще під їхнім пильним наглядом. Натомість Владислав Гуліда за крок до виписки. У хлопця куля влучила у стегно. Куля зупинилася в кількох міліметрах від артерії. Хірурги кажуть, якби куля її зачепила, він би просто стік кров'ю за лічені хвилини. Владислав зізнається, почувається краще, мріє прогулятися парком та навідати рідних. Нам передають великий привіт, нам пишуть. Це дуже приємно. Все здорово, вже і бігаю. Тобто вже скоріше дому хочу. Перша тиждень була, звісно, дуже тяжкою. Тобто, коли ти лежиш на спині і не можеш не перевернутися, не те, щоб перевернутися і дихати було тяжко. Тобто, а зараз вже все стабілізувалося. Ранення, отримане в бідро, заживають без ускладнень. І, сподіваюся, на цій тиждень ми його зможемо виписати додому. Наиболее сложная ситуация сохраняется у пациентки, у Жанны, где помимо тяжелой абдоминальной травмы, тяжелое повреждение позвоночника, к счастью, без повреждения спинного мозга, и сложные повреждения конечностей. И третий пациент, который находится на лечении в нашей больнице, он также с положительной динамикой был переведен в отделение хирургии. Майже 17 тисяч захворіли проти 9 тисяч, які одужали. Це статистика захворюваності на коронавірус за попередню добу. Ушпиталили 2270 людей. У МОЗ кажуть, після 4 тижнів стрімкого зростання кількості захворілих в Україні з'являються ознаки стабілізації ситуації з поширенням недуги. Вперше тижнева статистика демонструє спад. Наразі завантажені 30% ліжок з кисневою підтримкою. За попередніми оцінками знизилася й летальність. Проте, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я, заспокоюватися ще рано, бо в деяких регіонах продовжується ріст кількості нових недужих. Ознаки стабілізації епідемічного процесу спостерігаються на тиждень раніше, ніж це показували наші прогнози. Від початку росту захворюваності зареєстровано зниження тижневої кількості нових випадків на території 9 регіонів, і найпомітніше зниження показника відмічалось у Вінницькій – мінус 38%, та Івано-Франківській – мінус 37% областях. При цьому зниження тижневої захворюваності в Івано-Франківській області спостерігається другий тиждень поспіль, що свідчить про проходження пікового періоду на території області.
За минулу добу Дніпропетровщина у трійці лідерів за кількістю нових недужих на корону. В області плюс 1171 заражений. Водночас ще 286 мешканців регіону одужали. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах за темпами розповсюдження хвороби – Дніпро, Нікополь, Кривий Ріг, Жовтіводи і Павлоград. Зокрема, за останній тиждень втричі збільшилася кількість пацієнтів, які звернулися до приймального відділення лікарні імені Мечникова. Найскладніше переносять ковід-інфекцію літні люди та вагітні. Зараз в ковід-центрі лікарні Мечникова знаходиться 80 пацієнтів, ще зранку їх 87. І буквально за 2 години поступило троє. І, на жаль, 24 людини на сьогодні знаходяться в важкому стані. З унікальною звивистою естакадою та шляхопроводами над промзоною. У Дніпрі в розпалі будівництво північної об'їзної дороги. Сотні людей і важка техніка працюють одночасно на 4 локаціях. Заливають опори під балки для майбутньої штучної споруди, облаштовують піщаний насип. Пісок насипають шарами, прокладають геотекстилем і ретельно утрамбовують. Крім естакади, зведуть також автомобільний та залізничний шляхопроводи. Загальна протяжність північної об'їзної – понад 6,5 кілометрів. Щогодини трафік буде понад 2,5 тисячі автівок. Сам проект тяжелый, в плане очень много трудных работ, которые затруднение идет из-за промзоны, где тяжело доступны места. Также имеются сети, много сетей, которые необходимо переносить, восстанавливать коллектор, который на глубине до 40 метров. И восстановление коллектора подразумевает раскапывание колодцев, замена частичных колодцев. Также самопрочистить коллектор на глубине і встановити його, щоб він далі функціонував. На цей час північний обхід – це старий довгобуд, який майже 10 років був заморожений, і сьогодні роботи відновлені. Найбільше на будівництво цієї дороги чекали мешканці Новокадацького району, де вантажівки давно вже створили затори на дорогах місцевих, і тільки об'їзна дорога розвантажить цю проблему. Бивні мамонта, рештки свійських тварин та посуд. Загалом на місці зведення траси Н-31, що з'єднає Дніпро зі столицею, археологи знайшли понад 1500 унікальних експонатів. Сьогодні деякі з цих скарбів представили на виставці в обласній службі автодоріг. Бачила їх і наша Вікторія Вахрушина. Рештки кісток стародавніх тварин, предмети побуту та посуд бронзового та залізного віку. І це не весь скарб, що знайшли археологи у 2021 році під час зведення нової траси національного значення Н-31. Дорога має з'єднати Дніпро зі столицею. Протяжність шляху – понад 56 кілометрів, з яких вже проклали більш ніж половину. У службі автомобільних доріг області відкрили археологічну виставку, аби показати, які таємниці зберігала земля Дніпропетровська. Ті артефакти, які знаходяться на місці будівництва, вони вилучаються, описуються і передаються до музею. Тому, як у нас, як так ми замовники цього будівництва, ми маємо можливість вперше анонсувати і показати всі ті артефакти, які були знайдені на території будівництва. Однією з перших, хто завітала на виставку та поринула у минувщину, дніпрянка Ірина. Цікавиться давниною та вже не вперше відвідує подібні виставки. Каже, масштаби вражають. Навіть не вірить, що знайшли такі речі. Цікавіше – це поховання дитини з речами, які в потойбічний світ їй приготували її рідні. І ця дитина така самітня тут, тому що це, як мені пояснили, катакомбна культура. Її на глибину невеличку, на 1 метр тільки закопали. І через стільки сторіч, тисячі літ, ми це побачили. Окрім артефактів, на виставці відкрила для себе нові технології пані Олена. За допомогою спеціальних 3D-окулярів жінка побачила з висоти пташиного польоту ті місця, де проводили археологічні розкопки. Каже, ніби стала учасником експедиції. Сніг бачу, дорогу бачу. Олена зазначає, дізналася про виставку із соцмереж. Найбільше мені вразило якраз, мабуть, скелети собаки,
і взагалі знахідки бронзової доби, тому що я не очікувала їх побачити. Я очікувала побачити речі, які були, ну, мабуть, з 17 по 19, 20 століття викопані, наприклад, тому що я знала, що в цих ґрунтах вже люди проживали, на цій місцині вже люди проживали, але я вражена, що це настільки ранньої доби є експонати. Археологічна робота, зазначають науковці Копітка. Та завдяки тим предметам, які вилучили з-під землі, можна достеменно реконструювати побут тамтешніх мешканців, які жили на цій території тисячі років тому. Для нас золото – це інформація. Комплексно дослідивши декілька тисяч зразків кісток, проаналізувавши їх, ми можемо отримати наше золото, інформацію з них. Що це за тварини, чим харчувалися, як їх розводили і так далі. І аналізуючи побут, ми реконструюємо життя страждання цих людей. Під час розкопок у 2021 році археологи працювали на 5 об'єктах, обстежили 16 тисяч квадратів площі та знайшли понад 1500 артефактів. Окрім поселень, давніх поселень, які датуються ще 5 тисяч років, 3 тисячі років в цьому діапазоні, оскільки це багатошарові поселення, місця заселялись людьми упродовж досить тривалого періоду, ми ще знайшли і кістки викопних тварин, які сягають льодовикового періоду, 45 тисяч років, ви все це можете тут побачити. Які відносяться, це кістки мамонта, які відносяться до пізньоплейстоценового періоду. А ось і рештки давніх тварин. Їх знайшли археологи поблизу села Рудки. Кажуть, цим кісткам від 45 до 10 тисяч років до нашої ери. Саме тут ви можете бачити уламок дубня мамонта, який він використовував для розгрібання снігу, щоб здобувати собі їжу. Тут ви можете бачити його ребра та кістки довгих та уламки довгих кісток. Тут можна побачити шерстистого уламки шерстистого носорога, рештки. І тут саме зубра первісного, якого вже на нашій планеті немає, але є сучасні родичі. Артефакти, знайдені під час будівництва дороги на Київ, можна побачити до кінця цього тижня у службі автомобільних доріг області. Виставка експонується на Воскресенській, 24. Вхід безкоштовний. Потім експонати передадуть до колекції музею Яворницького. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Встановлювали рекорди та мірялися силою. У Дніпрі вперше відбувся чемпіонат України з воркауту та стрітліфтингу серед аматорів. За чемпіонські звання змагалися і великі, і малі. Наймолодшому – 7 років. Як спортсмени виборювали нагороди в різних видах програми, бачив наш В'ячеслав Куліш. 5 секунд. 14-річна дніпровська школярка Лілія Приходько – природжена атлетка. Легко і невимушено дівчина виконує силові елементи на поперечині та брусах. Абсолютна переможниця чемпіонату України з воркауту у своїй віковій категорії зізнається, дуже любить цей вид спорту. Я довольна на всі 100%. Я вважаю, я добре виступила, я довольна собою. Пішла я в цей спорт, тому що мені подобалась картинка. Я пішла, що там силові елементи, і так попала сюди. Не пасли задніх на домашньому турнірі інші учасники з Дніпра. Юні й дорослі спортсмени показали майстерність та посіли високі місця. Значний прогрес своїх учнів оцінюють і наставники з воркауту. В першу чергу я прийшов сьогодні за емоціями, для того, щоб побачити, як прогресують учні воркаут академії. Ми представлені в усіх районах. І цікаво бачити, коли дитина приходить на перше тренування, ще така сором'язлива, а сьогодні вже там через рік або півтора демонструє результати. Тому результатами я задоволений. Тренерський склад відпрацював на 100%. У національних змаганнях свою силу та міць показували більше як сотня атлетів-аматорів. А дехто з них вже зараз ні в чому не поступається професійним спортсменам, відзначають організатори турніру у Дніпрі. Ключовий момент, що сьогодні на соревнованиях виступали аматори, але вони вже приближаються і наступають на п'ятки професіоналам. Це дуже серйозний прогрес, дуже швидко діти ростуть, причому діти приймали участь як маленькі, так і середнього віку, і взрослі.
и очень большая динамика прогресса, потому что воркаут он на сегодняшний день очень доступный и массовый. То есть им легко тренироваться, легко научиться этому и легко принять участие в соревнованиях. Можливість вийти на професійний рівень чемпіони-аматори отримують найближчим часом. 10 квітня у Дніпрі чемпіонат України з воркауту вже серед профі. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Опеньюз, телеканал «Відкритий». День закоханих для українців – не рідне свято. Однак 30 років тому Україна почала запозичувати традиції святкування в європейських країн та США. Квіти, валентинки та солодкі подарунки протягом стількох років не втрачають своєї актуальності і серед дніпрян. Як містяни проводять романтичний день, дізнавалася наша Лада Донець. 46 лет вместе, поэтому святкуем. У нас все прекрасно. Дніпром гуляє чимало закоханих. Молоді пари поспішають, старші насолоджуються погодою та діляться секретами кохання. Гуляємо по городу. Тільки гуляємо. А скільки ви разом буде? Скільки ми? 40. 45 років, да, 45. А в чому секрет от кохання від вас? Що треба робити, щоб дожити от скільки? Кохати. Тільки кохати. Сьогодні для більшості дніпрян монотонний понеділок яскравий та романтичний. У деяких вже є плани на вечір. Йдемо в кіно і на ужин. Йдемо в кафе з сім'єю. Йдемо в кіно з молодим чоловіком. А нам мені нічого не подарував. Він вечір мені подарував. А я їй подарував. А я подарував їй сертифікат. Можна на русскому говорити? У брокарт. З подарунками сьогодні просто. Квіти, кульки, солодощі – ледь не на кожному кроці. 80 гривень кулька, вона довго літає. Тобто вона десь тиждень буде в такому стані. Зараз ранок беруть мало, але цікавляться. А серед квітів традиційно користуються попитом тюльпани та троянди. Саме їх найчастіше купують 14 лютого. Тюльпани – символ весни, а червона троянда ще у давньому Римі вважалась улюбленою квіткою богині кохання. Тюльпан 35-30, роза 50-60-70. Безпрограшний подарунок – це ще й похід у кіно. До Дня Святого Валентина у Дніпрі крутять кілька романтичних стрічок. Є, наприклад, «Вийду за тебе». Також зараз на сьогодні «Париж, я люблю тебе» на 22.00. Ось таке, що романтичні. Хто з квітами, хто із солодощами. Хто подарував вам цю карту? Це я дарю. А хто при параді, як от Христина і Леся. Дівчата влаштували романтичну фотосесію. Макіяж, стильний одяг, тематична фотозона. Кажуть, на підготовку часу не шкодували, адже настрій, як і результат, чудові. Романтичний вечір – це завжди гарно і всім жінкам цього хочеться, я так вважаю. Ну, я хотіла б, напевно, провести його з чоловіком, але десь за містом, навіть на одинці. Біля каміну, да, з бокалом, да. З келихом вина. Да. Отак, от за найкращий день. А ще в день закоханих у середмісті Дніпра валентинки роздавали надзвичайники. У нас тут є 101 причина для того, щоб кохати. Вони вибирають собі листочок так і зачитують. Там такі у нас є цитати для людей. Пощастило і знімальній групі відкритого. В якій руці? Давайте в руці, давайте в лівій. В лівій? В лівій. Махалай-махалай. Прошу. Клас! Наразі чудова нагода подякувати і нашим захисникам. Мережею ширяться валентинки на підтримку української армії. Тож робіть сьогодні щось приємне, неважливо для кого, аби це було від щирого серця. Лада Донець, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». У різних країнах традиції святкування різняться. Поки в Україні коханим дарують валентинки, квіти та влаштовують романтичну вечерю, у Голландії 14 лютого жінки освічуються в коханні. Як відзначає День закоханих у США, Франції та на Кіпрі – у нашому наступному сюжеті. У країні кохання Франції у День Святого Валентина коханим дарують емоції. Столик у ресторані, квитки у театр чи кіно, романтична подорож на двох – головні подарунки. У середньому на презент кохання або коханому французи витрачають від 50 до 150 євро. А от квітів від французьких чоловіків годі й чекати, розповідає Олеся Варламова, яка мешкає у місті Мец. Також можуть подарувати дівчині абонемент на спа-процедури. Що дуже приємно. Молоді хлопці взагалі не купують квіти, взагалі вони не дарують їх. Старше покоління також менше,
От жінки дуже часто самі собі купують квіти, і це вважається чимось таким. В Америці День Святого Валентина – свято не лише закоханих, а й маркетологів. У магазинах, торговельних центрах та ресторанах підготовка розпочинається мало не зразу після Різдва. Прийнято вітати усіх своїх близьких, все своє оточення. І американці дуже люблять листівки. От вони їх купують заздалегідь, дуже радо підписують на ось ці свята, і по статистиці до Дня Святого Валентина розкуповується велика кількість листівок. Це на другому місці. На першому місці листівки до Різдва. Окрім традиційних подарунків у США, цукерок у формі серця, шампанського та квітів, американці дарують своїм коханим ще й діаманти. На початку 20-го століття діамантова промисловість у Сполучених Штатах почала розвиватися, і потрібно було продавати прикраси. І ось їх приурочили до такі подарунки приурочили до Дня Святого Валентина. Взагалі американці не дуже люблять дарувати квіти до Дня Святого Валентина. Так, чоловіки дарують квіти своїм нареченим, своїм коханим. Це зазвичай червоні троянди. А от на Кіпрі чоловіки та жінки не такі романтичні. Тому День Святого Валентина там не праздникують. Самі кіпріоти – ні. Самі кіпріоти цей праздник як праздником таким прям не вважають. Поскольку школи у нас в англійській системі, і навіть кіпрські школи, вони по англійській традиції, як би у нас створені, поэтому, ну да, діти там друг другу обмінюються валентинками, ця традиція присутствує, но так, щоб как-то это прям громко праздновалось, такого нет. Ну, зачастую это просто используют магазины, различные галереи. Скільки країн, стільки й традицій. Бажаємо вам кохати та бути коханим повсякчас. Любові та щастя зичать Марія Трибушенко та Руслан Жовтоухов. Open News, телеканал відкритий. І на цій романтичній ноті ми ставимо крапку. І нехай любов переможе, миру всім нам!